отруйна вода у кількох регіонах України. Які насправді масштаб екологічної катастрофи і наскільки можна довіряти результатам досліджень? Наразі все спокійно, все добре. Кого притягнуть до відповідальності за глобальне забруднення річки Рось? І що наразі відбувається на місці інциденту? Стопко розпочинає власне розслідування щодо витоку хімікатів у водойми Вінницької і Київської областей. Ми перевіримо, наскільки безпечна питна вода у Білій Церкві та чи вдалося насправді знешкодити майже тонну отруйних речовин, які вилились в річку Рось під час ДТП на Вінниччині. П'ятого червня хімікати, які потрапили до водойм внаслідок аварії, за лічені години знищили тутешню флору і фауну. Тим часом отруйні викиди пішли далі по течії і досягли Білої церкви. Хіміки встановили, речовина у цих діжках – інсектицид Нурел-Д. Його використовують для боротьби зі шкідниками. Але для людини він так само смертельно небезпечний, акцентують лікарі. Контролюється загалом на водозабірах. Тобто, що тут у нас водозабір, тут ми можемо брати проби, і отут якраз в цьому місці може концентрація і не така велика. А десь там якесь плесо, там, де течії великої немає, там вже концентрація буде набагато більше. Якщо людина буде там купатися, особливо пірнати і ковтне цю воду, плюс до того деякі сполуки вони здатні і навіть через шкіру проникати, просто не треба нічого ковтати навіть. То, звичайно, що при високій концентрації вона може отримати, ну, вже таку субтоксичну, як ми кажемо, дозу. Це і стало причиною термінового відключення водопостачання у Білій церкві. Усіх мешканців попередили – купатися в річці не можна. На момент, коли ми приймали рішення, ми не знали клас небезпеки цих речовин. Це виявилось речовини третьої категорії небезпеки, які достатньо швидко розкладаються, крім того, виявилося, що не така велика кількість їх вилилась в річку, і відповідно я знаю вже так, що їх нейтралізували прямо на місці виливу, шляхом привозили машини з вапном і просто на місці виливу їх нейтралізували. Ще за день місцева влада прозвітувала, ситуація під контролем, хімікати вже розчинились, але екологи у цьому засумнівалися. У будь-якому випадку такі речовини просто так не зникають, вони змішуються з водою, відсоток там завжди йде великий. І в будь-якому випадку, навіть при їхньому розбавленні 1 до 10, в будь-якому випадку це залишається отрута. При попаданні однієї тонни інсектицидів у воду, при максимальному змішуванні, там буде на великий відсоток хімікатів у літрі води. Тому все, що пішло нижче по течії, і все, що потрапить в найближчий час в Дніпро, це є небезпечно. Тому це є катастрофа. Це офіційні результати досліджень води у річці Рось. Згідно з висновком, все у межах норми. Але є вагомий нюанс. Це показники води, яку відібрали у місцях питного водозабору. В таких місцях сильна течія, зауважують фахівці. І це може вплинути на якість аналізів. Саме тому ми виїхали у рейд вздовж небезпечної річки, щоб на власні очі оцінити масштаби катастрофи. Коли я побачила, що люди все одно випасають там тварин, качок туди виводять, так, корови, які п'ють воду з цього озера, і люди спокійно собі виловлюють рибу, ну, на це неможливо дивитися спокійно. Я бачила, в якому стані зараз річка. Так зараз виглядає місце аварії. Водойму неначе накрили білим покривалом, на якому не залишилось жодного чистого місця. Це вапно, яким засипали ділянку, щоб знешкодити отруйну речовину. Ми беремо зразки ґрунту, оскільки через велику концентрацію хімікати могли дістатись до підземних вод, а це може отруїти воду у колодязях в сусідніх селах. Тепер рушаємо безпосередньо до Білої церкви. Хіміки, які проводитимуть дослідження, дали нам строгі інструкції, як правильно робити забір води. По-перше, місце. Це має бути ділянка зі спокійною течією, адже хімікати мають властивість накопичуватись, наприклад, у таких заплавах. Саму воду ми набираємо у звичайну пластикову пляшку, але важливо, щоб на стінках не було залишків мінеральної води. Тричі ополіскуємо ємкість. Третій набір води є найточнішим та зможе показати реальну картину екологічного лиха. Всі зразки ми того ж дня передали до Науково-дослідницького інституту судових експертиз, щоб отримати вичерпні пояснення, чи могла така кількість добрив саморозчинитися за декілька днів.
Я вам зробила відміточку про те, що ми отримали вашу заявку. Упродовж тижня ми отримуємо результати незалежної експертизи води у річці Рось. Про все, що нам вдасться дізнатись, ми обов'язково повідомимо у наступних випусках.